Так, доброго дня всім, шановні присутні. Ми вітаємо вас в медіа-центрі Генеральної дирекції з іноземних представництв, яка, як завжди, надала нам цю аудиторію і організаційну, велику організаційну підтримку у проведенні такого важливого заходу. Завдяки ДІПу ми маємо можливість тут зібратися і обговорити дуже важливу проблему, яка сьогодні у нас на круглому столі заявлена як російська ядерна зброя в Білорусі, загроза європейській безпеці. Сьогодні у нас тут представлені ціла група організацій чи інститутів аналітичних, тому це наш колективний захід, не тільки Інституту зовнішньополітичних досліджень, директором якого я є. Моє прізвище, як ви знаєте, перепелиця Григорій Миколайович. Так, і очевидно, це обумовлено тим занепокоєнням, яке ми бачимо чи спостерігаємо не тільки в міжнародному співтоваристві, не тільки від наших західних партнерів, але всього суспільства і нашої влади. Це, очевидно, це викликає велике занепокоєння з боку Офісу Президента України, Міністерства закордонних справ. І таким чином тут і зібрані такі відомі аналітичні організації, так, які тут представляють їхні представники. Це Інститут світової політики, Євген Магля представляє також, Центр військово-правових досліджень, який представляє Олександр Мусієнко, так, і Центр політичних студій «Доктрина», так, який представляє у нас відомий також вам експерт, Анатолій Курносов, якщо я не помилився. Анатолій Курносов і Ярослав Башко. Що стосується нашої роботи, то зазвичай ми заслуховуємо наших аналістів, і після цього от тут на плазмі, на екрані видно наш план роботи. Після цього ми приступаємо до обговорення таких питань, які також зазначені. От тут на екрані ви бачите, як далеко готовий зайти Кремль в ескалацію своїх погрозах щодо застосування ядерної зброї, і що має зробити Захід для ядерного стримування Росії, а також як надасть нам підтримки ця світова допомога в боротьбі з російською агресією в якості елементу стримування цієї ядерної загрози, і чи достатньо і повною мірою Захід застосовує всі можливості для ядерного стримування Росії.
Тому, бажаючи під час дискусії, звісно, можуть сказати, висловити свою думку, задати питання і так далі. Ну і відповідно, ця тема, вона вже давно на слуху, на телебаченні. Чи застосує, власне, ядерну зброю Росія? І наскільки це є загрозою для європейської безпеки і національної безпеки України? Починаючи нашу дискусію і презентацію, я хотів би зазначити, що, в принципі, це питання застосування ядерної зброї, воно появилось з тих часів, коли появилась ядерна зброя, і спочатку її розглядали як засіб ведення війни, так і цьому була підпорядкована і доктрина масованої відплати, ядерна доктрина, доктрина гнучкого реагування. От в 60-ті роки після Карибської кризи, і коли Україна, коли Радянський Союз досягнув паритету стратегічного Сполучених Штатів Америки, і після того, власне, почали розглядати ядерну зброю не як зброю поля бою, стратегічну ядерну зброю, а як засіб політико-психологічного ефекту, політико-психологічного впливу на свого, так би мовити, опонента. З тих пір, в принципі, застосування, фактичне застосування ядерної зброї вже не розглядалось. Ну, перш за все, стратегічної ядерної зброї. Так і в 80-ті роки вже обидві сторони, і Радянський Союз, як ви знаєте, і СССР перейшли до так званої стратегії ядерного стримування. Тобто використання однієї з політико-психологічних функцій ядерної зброї в політиці як такої. І звідтіля було розглядалось фактично дві концепції, відповідно двом функціям ядерної зброї – ядерного стримування і ядерного залякування. Оскільки ефект, цей політико-психологічний ефект ядерного залякування, який стримується, базується, якщо ми беремо стримування, то це здатність нанести ядерний удар у відповідь. Тобто, відповідно до дилеми безпеки, з точки зору структурного реалізму, противник має знати, що якщо він першим застосує ядерну зброю, то адекватну відповідь він получить у відповіді, нанесено буде йому неприйнятна шкода. Відтак, цей консенсус був досягнутий ядерного стримування, і він існував до початку 2002 року, коли Буш змінив ці правила гри, можна сказати, глобальної. І спричинено це, як ви знаєте, було терористичними атаками на Сполученими Штатами Америки. І в 2002 року була прийнята нова стратегія ядерного залякування, повернення до ядерного залякування. Ядерне залякування використовує політико-психологічний ефект страху того, що в будь-який момент противник може нанести перший ядерний удар. Коли компроміс, вірніше, домовленість, що ми не застосовуємо ядерної зброї один про одного, був фактично порушений, і знову стала ставка на ядерне залякування, яке мало створити політико-психологічний ефект для терористичних організацій, так званих країн-ізгоїв чи вигнанців. Слід за цим Путін відразу ж приймає нову воєнну доктрину, де там було вже зазначено право Росії застосовувати ядерну зброю першими ядерному ударі, навіть проти тих країн, які не мають ядерної зброї, але в тому випадку, коли Росія визначить чи подумає, що з цієї країни, не ядерної країни, може йти загроза для безпеки Російської Федерації. Відтоді оця функція ядерного залякування стала типовою для реалізації російської зовнішньої політики. І підходячи до нашого питання, про те, що ми говорили, ради чого ви фактично зібрались і будемо з вами дискутувати, наскільки ядерне залякування може бути сьогодні ефективним і загрозливим для європейської безпеки?
Питання в тому, що відповідно до дилеми безпеки, ядерне залякування ефективно, коли це залякування сприймається всерйоз. Коли країна, проти якої застосовується цю функцію, дійсно вірить те, що ядерна зброя буде застосована проти них, і тоді треба йти на поступки тій стороні, яка здійснює таке залякування. І от ми бачимо, що Путін в своїй війні проти Заходу, гібридній війні і проти України, він використовує цю функцію ядерного залякування своєю зброєю, в тому навіть випадку, якщо Росія наважиться атакувати країни східного флангу НАТО своїм бліцкрігом, швидко їх окупувати, і якщо НАТО надумає відповісти чи обороняти, тоді Росія використовує тактичну ядерну зброю. І це працювало, і до часу, до речі, це працює, тому що Захід дійсно боїться застосування Росії ядерної зброї, і тому НАТО всіляко ухиляється від будь-якого зіткнення чи ескалації напруженості з Росії. І тому Білий Дім нам контрольовано дає озброєння, обмежено з цією метою, щоб не наразитись на рішучість Путіна і застосування ядерної зброї. Таким чином, питання полягає в тому, наскільки Європа і Захід в цілому серйозно сприймають це ядерне залякування. Наскільки вони бояться цього ядерного залякування? Відповідь на це може бути однозначна. Треба що робити Заходу? Треба перестати боятися цього ядерного залякування, як це здійснила Україна. Але, очевидно, це не так просто, і тому ми, власне, і приступили до такого аналізу всіх цих питань, які ми винесли сьогодні на обговоренні круглого столу. Звісно, що я можу ще раз представити, але ви всі знаєте, вони дуже відомі експерти так в цій тематиці. І, відповідно, першому я хотів би надати слово Юрію Івановичу Костенко. Ви знаєте його як народного депутата, як відомого політика. Він був одним із авторів концепції національної безпеки України, член комісії з питань ядерної політики та безпеки 94-95 року. І він був розробником всіх документів, які стосувалися ядерного роззброєння. І я думаю, що Юрій Іванович має дуже компетентну думку на всі ці питання, тому я хотів би і надати йому слово. Прошу вас. Доброго здоров'я і доброго дня всім, хто зацікавився цією тематикою. Дякую за запрошення взяти участь у такому важливому обговоренні. Сьогодні це тема номер один, і не лише в Україні, а й у всьому світі. Яким чином будуть розгортатися подальші події щодо російської агресії проти України? І дійсно, чи застосує Росія ядерну зброю для того, щоб домогтися своїх цілей у так званій спецоперації? Виходячи із уже більше ніж річного досвіду цієї широкомасштабної фази російської агресії, яка починалася в 2014 році, із тих політичних рішень, які за цей час прийняв колективний Захід щодо російської агресії, ну і саме головне із тих військових подій на українських фронтах, можна зробити вже певні висновки із всього цього страшного дійства. Мій дійсно досвід великий в темі ядерної тематики, це стосується і розслідування причин Чорнобильської катастрофи. Ми наближаємося до чергової річниці, яке дало світу зовсім інше трактування, що ж відбулося в Чорнобилі. Бо, як ви знаєте, за Радянського Союзу всю вину було покладено на оперативний персонал
Чорнобильської атомної станції, що саме з їхньої вини відбувся цей ця страшна катастрофа і вибух. Але наша комісія парламентська, яка була створена в 90-му році, одразу ж після виборів Верховної Ради України, встановила зовсім іншу причину. Причиною були конструктивні вади реакторів РБМК. Оперативний персонал працював виключно за інструкціями, і коли процес реакції, які відбувалися у реакторі, пішов не за планом, оперативний персонал натиснув кнопку заглушки ядерного реактора. І от в цей момент якраз відбувся вибух, навіть два. Це є свідченням того, що вада реакторів РБМК спричиняла можливість, чи допускала можливість замість зупинки ядерної енергетичної установки її повне руйнування і викид в атмосферу величезної кількості радіонуклідів. Знаєте, довгий час навіть МАГАТЕ не приймало наші висновки, і лише через 8 років вони почали реально розуміти можливі масштаби інших аварій на тих на такого типу реакторах. Наслідком цього стало зупинка і виведення з експлуатації нашої Чорнобильської атомної станції всіх блоків, а також Литовської Ігналінської атомної станції з аналогічними блоками. Литві було чітко сказано, що якщо ви не зупините і не виведете з експлуатації цю атомну станцію, то ви не попадете в Євросоюз, що вони змушені були і робити. Але в самій Росії реактор РБМК продовжують експлуатуватися, і Росія сьогодні несе потенційну загрозу повторенням Чорнобильської катастрофи. Чому я почав саме із Чорнобильської катастрофи? Тому що у сучасних оцінках ядерних загроз, які генерує Росія, пряцуючи чи то стратегічною зброєю, чи тактичною, абсолютно відсутній такий чинник, як ядерна катастрофа. Коли Росія зайняла своїми головорізами Чорнобильську атомну станцію, це відбувся перший день широкомасштабної операції, то згідно норм міжнародного права, а МАГАТЕ є тією організацією, яка це міжнародне право і узаконює, і багато в чому розробляє. Так, згідно норм міжнародного права, такі дії Росії на нашій території, на нашій АЕС, називаються ядерним тероризмом. І уже з першого дня Захід повинен був увімкнути всі передбачені міжнародним правом засоби тиску на Росію, щоб вона вивела з Чорнобильської атомної станції негайно окупаційні війська. На Чорнобилі декілька разів зникало енергопостачання, а це загрожувало масштабні радіаційні аварії, тому що в басейнах витримки є відпрацьоване паливо, яке виділяє постійно температуру, і при відсутності охолодження може відбутися важка радіаційна аварія. Такого роду аварія була за часів Радянського Союзу в Сибірі, Кіштимська радіаційна катастрофа, яка викинула величезну кількість після вибуху радіоактивних речовин, що розповсюдилася і накрила територію там приблизно як територія Британії. Ну, але про це не говорили тоді, бо це все було закриті дані. Отже, говорячи про ядерні загрози з боку Росії, на превеликий жаль, я не помітив жодного аналітичного дослідження на тему ядерного тероризму Росії і наслідків цього ядерного тероризму. Сьогодні, як ви знаєте, продовжується окупація Запорізької атомної станції, де є 6 ядерних блоків найбільшої потужності, це найбільша атомна станція Європи. І ця станція також втрачала вже декілька разів систему енергоживлення, її руйнували росіяни, а відтак поставала загроза та, яку ми бачили на прикладі аварії в Японії АЕС Фукусіма, де після цунамі було припинене водопостачання заглушених, до речі, реакторів,
і три реактори вибухнули після утворення гримучої суміші водню з киснем. Рознесено було повністю всі гермооболонки, попри те, що вони мають витримувати і падіння винищувача, ну, розрахунки. Тобто, начебто, міцні гермооболонки, ці вибухи знищили все. Отже, ядерна бомба можлива, тільки не у вигляді того, чим бряцкає Росія. Я маю на увазі тактична зброя, чи тим більше стратегічна. Це дійсно лише традиційний для російської політики шантаж. Але от щодо цивільної ядерної зброї у вигляді вибуху 6 блоків Запорізької АЕС, це абсолютно реалістична загроза, і яка не тільки торкнеться України, вона торкнеться і великої території Росії, і великої території Європи, в залежності від того, куди буде дути вітер. Це страшна може бути катастрофа, наслідки якої набагато більше перевищують наслідки застосування, наприклад, тактичної ядерної зброї, враховуючи територію покриття радіонуклідами. І відповідь на питання, а що в умовах війни робити із, наприклад, цією катастрофою, знову ж таки, ніхто не береться навіть пояснювати. Я кажу, знову ж таки, не про наших фахівців, а про західних фахівців. Тому що, коли ліквідовували Чорнобильську катастрофу, активну її фазу, було залучено 600 тисяч ліквідаторів. Високі радіаційні поля обумовлювали постійну зміну опроміненого персоналу. Це здебільшого були військовики. А як в умовах війни робити такого роду операції? Тому я з цими думками вже не раз звертався публічно до гендиректора МАГАТЕ, який лише запевняв, коли захоплена була Чорнобильська станція, що радіаційний фонд нормальний. Я критикував МАГАТЕ за те, що гендиректор раптом ні сіло, ні впало оголосив на весь світ, що на Запорізькій атомній станції зберігається плутоній і високозбагачений уран, та ще й в кількості 30-40 тонн. Це він заявив на Міжнародному економічному форумі в Давосі. Ну, більшого, перше, брехні, це цинічна, як ви розумієте, російська традиційна брехня, але це і свідчення про абсолютну некомпетентність пана Гросі, який не розуміє, що таке військовий уран і плутоній. 30 і 40 тонн урану і плутонію – це приблизно все те, що мала Україна у третьому за потугою ядерному потенціалу світу в тактичній ядерній зброї. Коли я це публічно пояснив, то Гросі навіть не вибачився за цю брехню перед українцями і не спростував цю брехню. Отже, дії МАГАТЕ, яка гарантує за своїми функціональними обов'язками світові, що при мирному використанні атому на жодній АЕС світу не накопичується високозбагачений уран і плутоній. І тому, коли він оголосив, що є на Запорізькій атомній станції, то це могло свідчити лише про те, що інспектори МАГАТЕ не контролювали процес накопичення Україною та ще в таких кількостях урану і плутонію. Цими прикладами я хочу показати невігластво сучасної міжнародної системи безпекової, бо ядерна безпека – це складова загальної безпеки, і тому МАГАТЕ в системі ООН займає особливий статус із особливими повноваженнями. Отже, МАГАТЕ в ситуації ядерного тероризму Росії не спромоглася провести спеціальне засідання на рівні керівництва МАГАТЕ, а це 36 представників різних країн у Раді директорів МАГАТЕ. МАГАТЕ на своїй генконференції, яка щороку відбувається восени, не розглянуло питання ядерного тероризму Росії. І саме страшне, що МАГАТЕ жодного разу не поставило Раду безпеки ООН у ситуацію, коли Рада безпеки ООН повинна була розглядати санкції Російської Федерації за здійснення ядерного тероризму. Жодних з цих дій, передбачених статутом МАГАТЕ, не було зроблено.
Те ж саме стосується і позиції Заходу, який чудово розуміє, що відбувається. Там, слава Богу, фахівці на тему мирного атому і ядерної зброї достатньо. Немає жодного аналітичного дослідження, що робити із ядерним тероризмом Росії. Тому, якщо відповідати на питання перше, чи далеко готовий зайти Путін із ядерним шантажем, можу сказати, що до ядерної не аварії, а до ядерної катастрофи, масштаби якої оцінити дуже важко, враховуючи дуже багато невідомих чинників. Але він до цього крокує і впевнено крокує. І буде крокувати до тих пір, поки Захід не скаже «стоп». А що таке «стоп» для того, щоб Росія його почула? Це ключове питання. Знову ж таки, виходячи з свого власного досвіду і ведення переговорів із Заходом, я був головою державної делегації на переговорах із Великою Сімкою щодо умов закриття Чорнобильської атомної станції. І маю власний досвід, як переконувати Захід у тому, щоб такий Захід зайняв правильну позицію. Захід категорично, наприклад, відмовлявся при закритті Чорнобильської атомної станції достроковому. Ми її зупинили в 2000 році, вона мала ресурс роботи ще там на 20-30 років. Захід відмовлявся фінансувати всю програму, пов'язану із подальшою ліквідацією Чорнобильської катастрофи. І в першу чергу це доля самого саркофагу, де до сьогоднішнього дня захоронено біля 200 тонн ядерного палива, яке не контролюється, яке може привести до ядерного вибуху, в тому числі військового ядерного вибуху. Жоден фізик не береться пояснювати ті процеси, які зараз відбуваються в саркофазі. Те ж саме стосується розміщення на території ЧАЕС великої кількості інфраструктури, необхідної для утилізації колосальної кількості радіоактивних відходів. Ви ж знаєте, що коли ці головорізи російські зайшли на ЧАЕС, вони почали копати окопи в так званому рудому лісі, який був повністю знищений в перші дні аварії, величезною кількістю радіоактивних опадів, які відбулися. І всі ті, хто брав у цьому участь, копання окопів, всі вже на тому світі. Одразу, ну це добре, що Боженька так карає, але я просто кажу невігластво, яке стосується, в тому числі, так званої російської держави, яка має ядерні технології. Отже, Заходом треба говорити дуже чітко, що він повинен зупинити ядерні потуги Росії виключно зрозумілим для Росії і для світу механізмом. Жорсткі санкції. Лише зараз Захід почав говорити про створення консорціуму із 5 держав, найбільш розвинутих ядерних, в тому числі щодо мирного використання ядерної енергії, для спільного виробництва ядерного палива для забезпечення усіх АЕС, зокрема Заходу, для витіснення Росатому із міжнародного ядерного ринку. Росатом – це найбільша, до речі, світова корпорація, яка постачає ядерні технології, ядерне паливо і обладнання для атомних електростанцій. Лише зараз, через рік війни. А що робили рік? І то, якщо говорити про санкційний механізм, то до Росатому ще жодних санкцій не було застосовано. І МАГАТЕ не пропонувало цього. Не пропонувало, тому що в МАГАТЕ контрольний пакет голосів завжди контролювала Росія. Отже, можна, підсумовуючи цю частину нашої теми, сказати однозначно, що я думаю, кращого механізму і найпростішого механізму, як зупинити ядерні погрози Путіна, ніж дати Україні все необхідне для перемоги на нашій території російського агресора. Це можна зробити, причому дуже швидко і дуже ефективно, але за однієї умови, що на один російський випущений снаряд ми повинні мати як мінімум 3-4, а то й 5. А сьогодні, як ви знаєте, поки що на 5 чи 10 їхніх ми маємо один снаряд чи одну міну.
Оце є відповідь на питання, що не робить Захід і чим він заохочує Путіна йти все далі і далі. З іншого боку, як ви знаєте, лунають уже все більш гучно. Буквально вчора, здається, Guardian опублікував редакційну статтю за підписом головного редактора про те, що пора зупиняти українців. Вони щось дуже розмахнулися на Росію. Ми не уявляємо, що робити нам із Росією, яка зазнає поразки, бо за цим буде розпад Росії як держави. А відтак українців треба вже стримувати. При такій політиці я можу однозначно стверджувати, що Путін виграє війну. Я не кажу про те, що він знищить Україну як державу там, чи українців, як він планував всіх на Сибір виселити. Не про це йдеться. Захід програє війну диктатурам. Тому що Путін – це вістря диктаторських країн, яке зондує, наскільки Захід ще є дієздатним. Це ключова функція Путіна. Він цю функцію узгодив із Сі Цзіньпінем на Олімпіаді минулорічній, перед початком широкомасштабної агресії. І він цю функцію успішно виконує. І всі розмови з Путіним, а ви знаєте, Макрон з ним двічі зустрічався по 7 годин розмови. Як, ну, інформація все рівно просочується, як говорять, зводилися до того, що Путін відверто і цинічно за тим довжелезним столом казав Макрону: та ви імпотенти, та ви ні на що не здатні, та я вас перепрошую всіх в одному місці бачу. От така була розмова великого Путіна і маленького представника Заходу. Я мушу закінчувати, але хочу сказати дуже важливі речі на завершення. Це, якщо погодиться Захід на такий варіант, який зараз Путін пропонує, це зупинити військові дії, домовитися про якийсь мир, який Росія хоче підпише, Будапешт цьому приклад, все, що завгодно можуть підписати. А через певний час, дійсно, піти далі. Але піде вже далі не Путін, а піде вже далі коаліція диктатур, над якою активно працює сьогодні Пекін. І те, що в цій коаліції уже є не лише такі дикуни з ядерною булавою, як Путін, але вже і Іран є, ще один дикун – Північна Корея, але країни БРІКС. Там уже є саудити із американською зброєю, там уже є єдина їх альтернативна долару валюта. Так я можу вам сказати, що цей процес завершиться так, як диктатури довго не говорять. Диктатури дуже швидко приймають рішення і дуже активно діють, на відміну від Заходу. В процесі цих поділу цього світу, чергового поділу світу на табори, однозначно можу прогнозувати, що диктатура виграє у демократії. І Сполучені Штати Америки, попри те, що вони вже третій саміт проводять щодо об'єднання демократії у протидії диктатурам і щодо розмежування світу на цивілізований, який дотримується міжнародного права, і на дикунський, який дотримується правил ординських, виграє Орда. Тому мова йде сьогодні навіть не про Україну і наше майбутнє з вами, а мова йде про майбутнє всієї цивілізації, всієї демократії. Дякую за увагу. Дякую. Так, дійсно, дуже серйозне застереження. Не тільки для нас, а й для всього світу. Тому що, на жаль, Юрій Іванович, ситуація розвивається якраз за вашими прогнозами. На жаль. Все ж таки ми повертаємося до ядерної зброї, яку роль вона може відіграти в цій війні, і чи здатен Захід знайти ефективні засоби стримування. Ви говорили про тут ядерний тероризм, а і тероризм є один із методів ведення гібридної війни. Пан Євген Магда дуже добре в цьому розбирається. Ми знаємо його першу книгу по гібридній війні. І дійсно гібридна війна включає такий набір різних засобів, включно ядерну зброю,
і застосування от у вигляді такого шантажу і ядерного тероризму. Інша особливість гібридної війни, що дуже важко виявити реакцію і відповідь на цю реакцію. Юрій Іванович правильно говорив, що Росія один із методів є тестування Заходу. Так, Путін дивиться, здійснює провокації, дивиться, яка реакція Заходу. І одна із причин, чому Путін пішов чи з передумов, чому Путін розв'язав широкомасштабну війну, це якраз відсутність суттєвої реакції Заходу на війни і провокації, які здійснювала Росія, починаючи там з 90-х років. Так от, в гібридній війні дуже важко виявити цю мету, так і дії, як вони переходять від м'якої сили застосування, включно з тероризмом, до відкритої конвенційної чи навіть ядерної війни. Тому, пане Євгене, я прошу вас до слова обговорити цю саме тематику. Григорій Михайлович, а коли можна буде питання до 15. Дякую, пане Григорію. Добрий день. Справді, за великим рахунком, від 24 лютого 22 року для України гібридні виклики начебто відійшли на перший план, тому що на першому плані для нас тепер питання нашого виживання, але гібридні виклики не зникли для інших держав. Вони, власне, стали ще більш, я б сказав, яскравими і більш помітними. В силу того, що протягом останнього часу я достатньо активно стежу за ситуацією в Білорусі і, власне, в білоруському оточенні, до якого і Україна належить, бо ми маємо з Білорусю понад 1000 кілометрів спільного кордону, і це суттєвий фактор, як ми переконалися, власне, знову-таки 24 лютого. Хочу звернути увагу саме на білоруський аспект цієї проблематики. Отже, перше, я думаю, що ідея з розміщенням тактичної ядерної зброї на території Білорусі – це домашня заготовка Кремля, і вона отримала зелене світло ще 27 лютого минулого року. Тоді в Білорусі пройшов так званий референдум стосовно змін до Конституції, де ця держава відмовилась від свого без'ядерного статусу. Треба розуміти характер самого Лукашенка, який є невизнаним президентом, але майже вже скоро 29 років перебуває біля стерна управління Білорусі, і багато експертів зважали на те, що він, на їхню думку, шукає шлях продовження власного управління державою, але дещо іншому форматі. Ну, подібні, я б сказав, політичні маневри, вони навіть на території європейського континенту не є чимось дивним. Але все-таки ядерний фактор став дійсно вагомим. Як на мене, заявою наприкінці березня цього року про прагнення розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі, Путін фактично створив гібридну союзну державу. Тобто без остаточного узгодження дорожніх карт між Москвою і Мінськом, без урочистого підписання, він оголосив про прагнення з другої половини 2023 року створити фактично союзну державу, тобто державу Росії і Білорусі. Бо, на мою думку, потенціал руйнівний тактичної ядерної зброї вищий, ніж боєздатність білоруських збройних сил. І в такий спосіб Путін вирішує зразу низку питань. Буде помилковим і несправедливим
не згадати про ще один важливий фактор. В білоруському суспільстві наприкінці 80-х років ХХ століття рух проти наслідків Чорнобильської катастрофи, який, власне, рух екологічний, щорічні акції «Чорнобильський шлях» були достатньо популярними. Тобто, з іншого боку, я думаю, що завтра ми не побачимо активних акцій «Чорнобильський шлях» на території Білорусі, попри те рішення про розміщення там ядерної зброї. Ми бачили, що Світлана Тихановська закликала провести відповідні акції білорусів за кордоном. Я думаю, що вони пройдуть. Проте всередині Білорусі є надто потужний поліцейський режим для того, щоб створити серйозні проблеми в цьому питанні. Фактично, на сьогоднішній момент Росія рішенням про розміщення тактичної ядерної зброї здійснює гібридну наступальну операцію. Чому? Вона переносить ядерний арсенал на кілька сотень кілометрів на захід, використовуючи так званий білоруський балкон, про який любить просторікувати Лукашенко. Вона розширює сферу можливого удару у відповідь чи превентивного удару за рахунок громадян Білорусі, збільшуючи на цифру приблизно в 9 мільйонів людей кількість тих, хто може безпосередньо постраждати при цьому. І, до речі, перекладає значною мірою відповідальність на Лукашенка. Я не вірю в те, що тактична ядерна зброя на території Білорусі матиме подвійне управління, про яке говорив Лукашенко 31 березня у своєму зверненні до білоруського парламенту і народу. Путін не підтверджує подібних кроків і говорить про те, що Росія буде дотримуватись умов договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ми розуміємо, що для Росії показове позірне дотримання умов базових договорів в царині міжнародного права є елементом формування її іміджу. Щодо Лукашенка, про це говорити, ну, скажімо так, щонайменше наївно, тому що він вже звикся з роллю інфант терібль європейської політики і всіляко це демонструє. Ми це бачили, власне, минулого тижня під час його зустрічі з кремлівським маріонеткою Пошиліним. Тому в даному випадку Білорусь занапащена загрозою застосування ядерної зброї, в тому числі з її території. Путін надзвичайно зацікавлений у інтернаціоналізації російсько-української війни. Я вважаю, що прагнення так чи інакше, в той чи інший спосіб намагатися погрожувати розширенням війни, розширенням її території, відповідає російським інтересам, адже Кремль зі свого боку наголошує, що він веде війну з одного боку проти НАТО, як звучить офіційна російська версія, яка постійно підтверджується. З іншого боку, війна йде, як відомо, не на російській території. І розширити її – це прагнення перевести формат того, що Росія називає спеціальною військовою операцією, хоча б на ідеологічному рівні, у формат світової війни. Причина проста. Росія прагне компенсувати той факт, що у неї є гострий дефіцит союзників. І, наприклад, Білорусь є єдиним офіційним військово-політичним союзником, керівництво якої підтримує Росію не тільки на
міжнародному рівні, але і підтримує, виступаючи, скажімо, як тил російської агресивної військової машини. Я думаю, що ми маємо говорити про те, як нам реагувати. Ми, і тут я з паном Юрієм повністю згоден, навряд чи можемо очікувати від Заходу гострої і швидкої реакції. 14 місяців, які минули від початку широкомасштабного вторгнення, показали нам, що поспіху в цих питаннях немає. Тому Україна в цьому контексті має взаємодіяти насамперед з державами Люблінського трикутника. Чому? Тому що коли в липні 20-го року Люблінський трикутник створювався, серед його завдань було оголошено власне і підтримання регіональної безпеки. Ядерна зброя на території Білорусі значною мірою буде впливати на ситуацію всередині Польщі, Литви, ну і Латвія, яка теж межує з Білорусію, але вона з одного боку не є членом Люблінського трикутника, з іншого боку, я думаю, що власне і білорусько-латвійські відносини не є такими гострими, як відносини Білорусі з Литвою і Польщею на поточному етапі. Тому працювати з країнами Люблінського трикутника, формуючи спільну позицію, це і є завдання на травень-червень 2023 року, яке стоїть перед українською дипломатією. І разом з тим, звичайно, звертати увагу світової спільноти на те, що поширення ядерної зброї безумовно збільшує загрозу ядерної війни на європейському континенті. І цей виклик, на жаль, є не лише якимось перебільшенням. Це, на жаль, ситуація, яка на сьогоднішній момент склалася. Відповідно, наостанок нагадаю останнє. Восени 2021 року ми всі були свідками міграційної кризи на території Білорусі, атаку мігрантів на територію Польщі та Литви, і одиниці європейських політиків ризикнули побачити за цими діями наміри Путіна. Більшість європейських політиків покладали провину, на перший погляд, абсолютно небезпідставно, на Лукашенка. Ми вже зараз бачимо, що це була, серед іншого, акція прикриття розгортання російських військ на території Білорусі, їх підготовки до широкомасштабної агресії проти України. Тому, відповідно, я думаю, що ми маємо говорити про відповідальність тандему Путін-Лукашенко за загрозу ядерної війни, і вістря відповіді має бути подвійним. Дякую. Дякую, пане Євгене, за вашу обсервацію, достатньо професійну. Так, і це заставляє нас всіх задуматись, що собою тепер являє Білорусія. Так, як на якій території буде розміщена ядерна зброя. І тому, відповідно, тут це зачіпає вже міжнародне право і такі договори, як договор про нерозповсюдження ядерної зброї і режим ядерного нерозповсюдження. І тому я хотів би звернутися до пана Олександра Мусієнка як керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, якщо ми подивимось з точки зору тих документів в галузі режиму контролю над ядерними озброєннями, то тут, звісно, питання полягає в тому, про що вже, до речі, говорив пан Євген, чи це буде ця ядерна зброя на території Білорусі в подвійному підпорядкуванні, чи це буде передача ядерної зброї? Якщо в подвійному підпорядкуванні, то це вже часткова передача. В такому випадку це грубе порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Але ще питання, я так розумію, не вирішено. Чи це буде передача, чи це буде розміщення? Розміщення ядерної зброї на території Білорусі не зачіпає
договір про нерозповсюдження ядерної зброї, тому що Білорусія не входить в без'ядерну зону, згідно з якою забороняється розміщення на території іншої країни ядерної зброї. Так, але звісно, що це створює певний рівень загрози безпеці інших країн. Хоча ми знаємо, що в період холодної війни на країнах НАТО, в країнах НАТО була розміщена ядерна зброя, зокрема американська ядерна зброя, а вже в період однополярного світу частина країн, які приєднувались до НАТО, вони відмовились від розміщення ядерної зброї на своїй території. НАТО поки, як відомо, поки не планує адекватні контрзаходи. Тож, на вашу думку, як зреагує Захід от на цю ситуацію з ядерною зброєю вже на території Білорусі? З міжнародно-правової точки зору. Як ви це оцінюєте? Дякую. Дякую за передачу слова, пані та панове. Ви знаєте, у нас досить часто дискутують, що 24 лютого почалася повномасштабна війна. Насправді вона для України почалася раніше, а для Заходу вона почалася з оголошення ультиматуму Путіна. Я хочу нагадати, що Захід живе в умовах, коли йому оголосили ультиматум. Що таке ультиматум? Ультиматум – це завжди рішення, яке передує оголошенню війни. Або одночасно є тим, що оголошує війну. Відтак на сьогоднішній день подобається комусь чи ні. Ми говоримо про гібридність. Хай мені вибачать мої колеги, немає ніякої гібридності. Є фактично всі знаки акту агресії проти Заходу, не тільки проти України. І далі цей акт агресії він розвивається в те, що природньо він мав розвинутися. А розміщення ядерної зброї, яке розглядалося Росією, це абсолютно не нова річ. І це моделювалося і, в принципі, проговорювалося з часів проведення навчань «Запад», які були неодноразово проведені на території Білорусі. А по кому моделювалося нанесення ядерних ударів? Навіть не по Україні. Нанесення ядерних ударів моделювалося по країнах Балтії, Польщі і країнах Скандинавії. От вам, шановні колеги, і відповідь, для чого Путін розміщує ядерну зброю на території Білорусі. І тут виникає питання, а якщо є ультиматум, як реагувати на цей ультиматум? Піти шляхом умиротворення, як реагували на ультиматуми Гітлера? Це проходило, знаємо, чим це закінчилось. Чи діяти рішучіше? І тоді виникає запитання, а як же ми маємо діяти всі рішучіше? І ми, і Захід, що потрібно зробити, аби вгамувати цього монстра? Тому що я абсолютно погоджуюсь з паном Костенком, що зараз диктатури оголосили похід проти Заходу. Подивіться, ми зараз говоримо про Білорусь і країни Балтії. Зверніть увагу на висловлювання китайського посла у Франції. Що тут поважна аудиторія вірить, що це була обмовка? Чи це просто так сказано? Звичайно, ні. А сказано це було після чого? Після того, коли французький президент Макрон відвідав Китай, зустрівся з Сі Цзіньпінем. До чого вони домовилися? Вочевидь, я можу змоделювати, про що вони говорили. Вони говорили про те, що Китай і Росія не заперечують проти налагодження відносин з Європою, і Франція почала грати в історію стратегічної з цією автономією, про що говорив Макрон. Але вочевидь було сказано про те, що є Україна, є країни Балтії і Польща, які не підтримують позицію Заходу щодо того, щоб йти на якісь мирні перемовини, якісь там припинення вогню, от про те, що писало видання «Гардіан», про що говорив знову ж таки пан Костенко. Що це означає? А це означає те, що вочевидь і Китай, і Росія добре поінформовані про плани і про те, що вони готові до ядерної ескалації і погроз. Вони діють, ймовірніше, заодно. Ми бачимо, що з цього питання на сьогоднішній день відсутній консенсус, який мав би бути присутній у наших партнерів, на жаль. Тому що позиція Франції, яка з багатьох аспектів тут не є, скажімо так, зрозуміло, яка мала би бути рішучіша. Це нас підводить до іншого питання. Питання ключове. Що ж зробити з тим, аби унеможливити розміщення цієї ядерної зброї,
чи аби гарантувати належну відповідь? І що має бути належною відповіддю? Ми, звичайно, повинні і маємо говорити нормами міжнародного права. Я тут абсолютно погоджуюся. Але досить важко говорити з тим, хто ці норми нівелює, розтоптав і трактує однобічно, виключно на свій лад. І тому ми підходимо до досить важливого моменту, а яким чином же ж оце, в цьому всьому запобігти? Ну, я вам скажу так, трошки з гумором, знаєте, для початку, сам Лукашенко, він такий, находка для шпіона, він же сказав, що, знаєте, у нас уже в Білорусь доставлені літаки, які модернізовані під ядерну зброю, і Іскандерка, а потім Шойгу сказав. Ну, це, мабуть, було свідчення для всіх людей доброї волі, що можна щось з цими установками зробити випадково, щоб вони просто були виведені з ладу. Це цікавий аспект. Але взагалом треба сказати, що Захід має бути готовий до превентивних дій. Чи готовий Захід? Я думаю, що ні. Готова Польща. Звідси і заяви, так, які були десь приблизно кілька місяців тому, заяви президента Дуда. Він сказав в одному з інтерв'ю про те, що ну так треба розмістити американську ядерну зброю на території Польщі. І він абсолютно правий. Він абсолютно правий, тому що зміщується рубіж конфлікту і потенційного застосування цієї зброї. І він реагує правильно, тому що згадайте слова Гризлова, посла Росії в Білорусі, про те, що вони розмістять ядерну зброю поблизу до кордонів з Заходом. Про це сказав, потім вони виправлялися, там виправдовували, що не так мали на увазі. Ну, в суті, посил був зрозумілий, куди це орієнтовано. А, шановні друзі, згадайте ситуацію. Травень минулого року, 2022 року, рік тому, видання «Шпігель» німецьке пише про те, що в Калінінградській області проводяться навчання із моделюванням нанесення ядерних ударів по території Німеччини. Це ж те, що було ще рік тому. Реакція була яка? Ну, відреагували єдиний, хто поляки, які реагують і продовжують реагувати. Німеччина, ми бачимо, дещо запізніло. Через це, якщо ми говоримо про загрози, які є, я б не став ними легковажити. Тому що в подальшому все, до чого йде, це те, що я погоджуюсь з паном Євгеном, Путін прагне інтернаціоналізувати цей конфлікт. І тут уже, знаєте, щоб не було як у Сковороди, світловий мене то не спіймав, скільки б країни НАТО чи Альян, чи Європа не намагалися уникнути, а це зіткнення з Росією, воно все ближче. Подобається це комусь чи ні, воно все ближче, і Росія цього прагне, тому що Путіну вигідний конфлікт на території Білорусі, підставити Білорусь під удар і сказати, так це не ми, це було Білорусь, це був Лукашенко, це було його рішення. А далі що? А далі давайте сідати обговорювати мій ультиматум. Це позиція Путіна. Давайте говорити про нерозширення НАТО і так далі. І тут наступний момент. А що означає для нас на сьогоднішній день закінчення цієї війни? Це ж не вихід на кордони 1991 року. Це тільки інструмент. Це те, що ми повинні зробити згідно норм міжнародного права, і для того, щоб дати відсіч агресору. Насправді, з цієї війни потрібно виходити з зовсім іншими рішеннями. По-перше, про зміни в Росії, про відповідальність агресора, її дезінтеграцію, а як без цього ніяк, і про позбавлення Росії ядерного арсеналу. Це стратегічна мета, яка має стояти. Інакше, для чого тоді комплекси домовленостей про нерозповсюдження ядерної зброї? Сьогодні, коли весь світ говорить про ядерне озброєння, подивіться, Іран, ядерна програма, ми чуємо про збагачення урану, яке продовжується, про це говорить нам постійно Ізраїль. Саудівська Аравія, давайте не приховувати таємниць, мабуть, хотіла би теж отримати. Туреччина, так само, це теж країна, яка наступна, я думаю, в тому, щоб отримати... Все до цього йде. Чіткі наміри на мілітаризацію цієї держави свідчать про те, що це буде. Не кажучи вже про те, що Китай буде систематично з Північною Кореєю працювати на збільшення своїх ядерних арсеналів. Це очевидні речі. І тому, звичайно, що для того, щоб цьому протидіяти, світ має подати приклад, як диктатори мають нести відповідальність
за те, що вони володіють ядерною зброєю, погрожують цьому світові і не можуть робити цього безконтрольно. Але на першому етапі, поки ми до цього дійдемо, звичайно, підтримка України – це важливо і зброя нам потрібна. В цьому сенсі є предметна річ. Це те, що повітряний щит НАТО має бути на території України. І засоби протиповітряної оборони, вони мають бути. Чому? Змінюється знову ж таки ситуація. Відповідно, і Польща, і країни Балтії, і Україна мають бути фактично в єдиній системі протиповітряної оборони, про що робила заяву Німеччина. Це ж Німеччина запропонувала рішення про те, що Європа має бути прикрита. Україна має бути елементом цього. Це, мені здається, першочергове питання, яке потрібно ставити, тим більше, коли зняті бар'єри на постачання патріотів, коли зняті бар'єри на постачання інших засобів протиповітряної оборони, які ще рік тому здавалися табу. Треба зняти табу з цього. Наступний момент. Те, що пропонує президент Польщі про розміщення ядерної зброї на території Польщі, це абсолютно природна річ. Звичайно, це теж те, що має бути здійснено. І третій момент. Мені видається, що на сьогодні ми так само повинні говорити з нашими партнерами відверто і чесно. Говорити про те, що, в принципі, врятувало світ в часи Другої світової війни і має врятувати зараз. Я маю на увазі про Другий фронт. Ось це те питання, яке на сьогоднішній день викристалізовується. І те, що Путін своїми діями агресивними провокує відкриття цього фронту на території Білорусі, це теж, мені здається, речі, до яких ми підходимо. Але параметри цього другого фронту, вони важливі в рамках забезпечення єдності Альянсу, НАТО і Європейського Союзу. Або діяльності поза рамками Альянсу окремих країн, які зацікавлені. І за результатами цього формування, зокрема, клубу держав, які готові надати Україні ті ж самі гарантії безпеки. Ось це, мені здається, предметні речі, про які варто говорити. Тому що всі решта аспектів, про які зараз точаться дискусії, як Росію змусити поважати норми міжнародного права, як з ними говорити, як знайти ключі доступу, пошук через Китай, пошук ще щось, воно не увінчується успіхами. Понад те, ми бачимо, що якщо ми говоримо про санкції, то навіть теж ембарго, яке Росія вже давно заслужила, щодо нього, як ми бачимо, от джерела пишуть, немає єдності. Сполучені Штати, Британія виступають за, а окремі країни Європейського Союзу, вони виступають проти. Очевидно, Франція, зокрема. Але це складне питання, тому я скажу, що якщо і час колись діяти по тому, щоб змушувати Росію, зрештою, змінити свою політику, чи змінитись Росії і час по відкриттю другого фронту, мені здається, він підходить якраз саме зараз. І якщо західні політики, вони будуть не зважати на це, будуть від цього відходити, то я вам скажу, що попри їх політичну волю, це станеться з досить об'єктивних причин. І суб'єктивних, у випадку Путіна. І тоді треба вже буде діяти, знаєте, як наздоганяючи ситуацію, ніж коли її ще можна певним чином попередити. А тут вже залежить від тих політичних діячів, від наших партнерів, чи вони хочуть бути попереду, йти в авангарді історичних процесів, чи вони хочуть залишитись на узбіччі. Тому від цього багато що залежить. І ось таке моє бачення, як змусити ситуацію повернутися хоча б якось в безпекове русло. Ма хороших рішень, але із тих рішень, які погані, треба вибрати все одно найкраще. Дякую, пане Олександре, за ваші слушні пропозиції, які дійсно заслуговують на уваги. Питання тільки в тому, прислухались би до ваших пропозицій наша влада і реалізували їх, це було б дуже чудово. Але якщо ми проаналізуємо виступ Олександра, то дійсно одна із слушних пропозицій полягає в тому, щоб оборонний щит НАТО розміщувало на території України.
Ну, тут питання, чи наважиться НАТО на такий оборонний щит. Звісно, що для НАТО Україна важлива як буферна зона, оскільки я думаю, що ми всі погоджуємося, що ця війна в межах України не залишиться. Так, і тому треба переходити вже від концепції стримування до концепції оборони. І як в цій ситуації, яка є стратегія у НАТО і у Заходу? Я думаю, на це питання нам можуть відповісти представники Центру політичних студій, доктрина Ярослав Божко і Анатолій Курносов. Будь ласка, Ярославе, вам слово. Так. Дякую, значить, за цю можливість. По-перше, сказане мною, воно буде значною мірою в руслі сказаного попередніми мовцями і продовжувати лінію значною мірою і пана Костенка, і пана Мусінка, і пана Магди. В чому основна специфіка цього протистояння Росії і Заходу? Тому що це вже дві принципово різних ціннісних системи. І ми поступово перейшли від ось цієї такої політологічної моделі конвергенції, коли дві нібито різні системи поступово рухалися назустріч одна одній, якісь там взаємні протиріччя згладжували, підписували якісь договори. Ми зараз підійшли до системи, де ці два полюси рухаються вже один від одного. Тобто починається від центрового рух, збільшується конфронтація. І так чи інакше Захід прогавив момент, коли ось цей російський полюс перестав зближуватися і почав різко йти в інший бік. Відповідно, ось цей момент заминки Заходу, він був якнайкраще Російською Федерацією інструменталізований. В контексті взагалі того, як діє Росія, і не тільки, до речі, Росія, щодо захоплення нових територій, доречно згадати таку політологічну теорію про тактику салямі. Її нещодавно описав один американський політолог, буквально кілька років назад, Річард Мас. Є така коротка вижимка на сторінках Техаського огляду національної безпеки, в якій говориться про те, що ось ця тактика салямі, вона широко використовувалася комуністичним режимом в процесі захоплення влади в Центральній Східній Європі після Другої світової війни, коли спочатку створювалися комуністичні партії, як лише невелика частина суспільства, потім поступово навколо на них нарощувалася коаліція, вони генерували якісь конфлікти, і ось такими ніби випробуючими ударами вперед-назад поступово захоплювали владу в своїх суспільствах, зачищаючи спочатку разом з союзниками ворогів, а потім вже зачищаючи остаточно цих так званих внутрішніх союзників, та усіляких там типу соціал-демократів, лівих есерів і так далі. Так ось, це те, чим в принципі в геополітичному сенсі зараз займається Росія. Спочатку Росія здійснює захоплення тієї чи іншої території досить блискавично, так, і потім ставить, по суті, Захід перед фактом. Це також важлива частина цієї теорії. Здійснені, доконані факти. Ось ми, мовляв, уже за добу там або за три дні, або за місяць захопили якусь територію, а ви, будь ласка, уже рахуйтесь з нами, виходячи з того, що ми маємо силовий контроль над цією територією, і відповідно у нас ніякі міжнародно-правові аргументи щодо того, що це не наша територія, вони не турбують. Що відбувається далі? Відбувається певна деескалація ситуативна, відбувається пошук якихось домовленостей, тому що Росія досить добре вловила момент, що ціна агресивності для Заходу набагато вища. Тобто Росія може застосовувати ширший арсенал дій, маючи значно менші, так би мовити, політичні транзакційні витрати. Опозиції нема, влада монополізована, серед силовиків тотальний диктат. Тобто, по суті, ухвалити рішення будь-яке практично для Росії – це лише питання наявності матеріальних ресурсів. І все, ніякі політичні перепони не з'являються. На Заході ж є можливість заблокувати це рішення на кожному з етапів суспільної дискусії. Тобто, є можливість того, що з'явиться якась опозиційна партія, яка почне інструменталізовувати якусь, наприклад, гуманістську карту або моралістську. І в цьому сенсі
Ось ці західні гуманісти, які сьогодні виступають проти агресивного курсу, це найкращі ситуативні союзники російських людожерів. Ось ці ультраморалісти і ультралюдожери, вони об'єднуються в своїй, так би мовити, політичній тактиці проти центру, проти умовно людей, які намагаються зберегти баланс все-таки між якимись загальнолюдськими цінностями і інтересами в сфері безпеки, тобто захисту людей. Ось ця тактика салямі, вона в принципі застосовується і щодо України. Все починалося із захоплення Криму, на який, по суті, Захід не встиг взагалі доцільно ніяк відреагувати. Потім продовжилося таким самим захопленням Донбасу. Зараз це розширилося на інші окуповані території. Але так чи інакше, Росія поступово розмиває факт тих попередніх ось окупацій. Уже на Заході починають сумніватися. Невже Україна збирається деокуповувати території? Що прям із Кримом, да? Оце дуже часто уточнюють західні журналісти. Що із Кримом теж? Так, із Кримом, люди. Тому що Росія прекрасно розуміє, як працює оцей горизонт часу, горизонт сприйняття. Якщо російська політична система існує в такому вигляді плюс-мінус 20 років, тобто в загальному, загальний каркас влади не змінюється, змінюються якісь там ідеологічні обґрунтування, хоча вони є вторичними. Ідеологія точно в Росії не є первинною, як ми побачили. Не змінюються, в принципі, посадові особи, їх, можливо, якось перетасують. А ось на Заході кожні 5 років демократичні вибори, зміни керівників влади. І при цьому це відбувається в системах, де, в принципі, витрати на оборону, на безпеку і на, не дай Боже, якісь ще там агресивні нібито дії, на, тобто не агресивні навіть, а на те, що ось і є те, що казав пан Мусінко, проактивною діяльністю замість простого реагування. Це все коштує західним політикам надмірно дорого. Тобто просто виборець, оплутаний такою, знаєте, споживацькою ідеологією, він раптом перестає за це голосувати. Тому що в його голові існує дихотомія. Не війна і мир. І ми зараз, щоб зберегти мир, маємо посилюватися, озброюватися. А мілітаризація або нормальне, звичайне життя, де цієї мілітаризації немає, і ми от на ремонт каналізації витрачаємо наш державний бюджет. Так ось, ця хибна дихотомія в західному суспільстві існує. Війна в Україні, вона в кілька етапів, звісно, похитнула цю дихотомію, але загальна логіка ухвалення політичного рішення щодо безпекових питань і те, які дуже високі насправді транзакції щодо кожного політичного рішення в сфері безпеки для Заходу, це залишається найбільшою проблемою. І це насправді ось те, чому демократія може програти диктатурам, навіть маючи значно більше ресурсів. Зараз глобальні демократії мають значно більше ресурсів, ніж глобальні диктатури. Однак реагування демократії настільки повільне, що в принципі досить часто вони приїжджають уже на згарище. Та? Тобто там, де можна по суті вже не реагувати, а просто констатувати смерть пацієнта. Як це, до речі, відбулося з демократією в Білорусі. І те, що Росія зараз заводить розмову про розміщення ядерної зброї в Білорусі, це ніщо інше, як спроба ось цього превентивного виграшу потенційної війни за Білорусь. Тому що з невизнанням Лукашенка як легального і легітимного президента наступає такий важливий момент, що, в принципі, це відкриває двері для його усунення силовим шляхом, несиловим шляхом, для будь-яких дій Заходу, сусідів, самих білорусів, білоруської патріотичної опозиції, оточення Лукашенка, кого завгодно, проти цієї влади. А це, так чи інакше, буде змінювати розстановку сил не на користь Росії в Білорусі. Так ось, що робить Путін? Він превентивно виставляє в Білорусі поки тактичну ядерну зброю, щоб усі, хто заводили розмову про силову діяльність на території Білорусі, про повалення влади, про зміну влади, щоб вони вже рахувалися з фактом, що це буде так чи інакше вже ядерна війна. Тому, мовляв, не починайте це. Як це змінити? Та насправді, по-перше, діяти виключно проактивно і підвищувати ставки самим.
Тому що до цього увесь час Захід реагував. А це реагування, воно давало росіянам бути ініціаторами дій. Причому вони були ініціаторами в усіх практично ситуаціях, маючи кратно менші ресурси, ніж їх має Західний світ. Причому чим далі ми тим більше бачимо, в принципі, зростання потуг Росії по консолідації цього антизахідного світу в якісь уже більш такі стійкі утворення. Так, якщо 10 років назад це була ще така геополітична, можливо, фантасмагорія, можливо, таке ще прогнозування, то зараз ми вже бачимо початок таких конкретних предметних дій по кристалізації цих антизахідних союзів. Важливим є також те, що Росія, по суті, таким чином дійсно тестує світопорядок в інтересах Китаю і інших держав. Серед ряду західних політичних еліт, особливо серед республіканців консервативного крила в США, зараз поширена теза щодо того, що навіщо нам думати про Україну, навіщо нам взагалі Європа, давайте закреслимо Європу для нас в безпековому огляді США, і будемо уже готуватися до протидії Китайській Народній Республіці в її спробах окупувати Тайвань. Так ось, це абсолютно хибна логіка, що програвши війну за Європу, програвши війну за Україну, буде можливість якимось там чином стримати Китайську Народну Республіку від вторгнення на Тайвань. Тому що уже зараз, коли ми говоримо про конфлікт двох полюсів, хоча система, вона і не є зараз якби біполярною, якби цього Путіну не хотілося, але це вже все більше і більше стає схожим не просто на конфлікт Заходу з окремою Росією, а на конфлікт двох полюсів. Якщо вони програють Україну, то далі все за принципом доміно відбувається з Тайванем. І початок активної фази на Тайвані – це буде рівно в той же день, коли відбудеться поразка України. Тому в цій історії не можна боятися, по-перше, проактивних кроків, навіть завідомо агресивних, тих, які, можливо, Захід застосовував у 80-ті, 70-ті роки, але застосовував для свого захисту, для захисту демократії. Так, і тут не тільки навіть історії про ядерне стримування тощо, але банально та сама історія з операцією «Гладіо», коли по всій Європі, окрім безпосередньо армії НАТО, були підготовлені ще мережі, які готувалися там спецслужбістами ЦРУ і інших силових структур Заходу, мережі таємних бойовиків, які мали діяти в країні на випадок, якщо комуністам вдасться зламати уряд. Ось така була ешелонована оборона у Заходу. І я дуже хочу, щоб Україна в широкому сенсі стала зразком для усього світу, та щоб ось ця вся українська наша драма, українська дилема стала джерелом зміни політики Заходу. Якщо не відбудеться зміна політики Заходу, то, на жаль, і демократія, і цивілізація – це будуть поняття з історичного енциклопедичного словника виключно. Так, дякую, Ярославе. І далі я хотів би передати слово також представнику Центру політичних студій «Доктрина» Анатолію Курносову. Прошу, Анатолію. Дякую. Ну, що я би хотів теж додати, що, власне, це от нинішня ситуація з рішенням Росії насамперед, хоча, звісно, що воно стосується і тандему Путін-Лукашенко, це перший випадок після розпаду СРСР, коли Росія розгортає ядерну зброю за своїми межами, а не забирає її. Перепрошую. Ну, в цю гру Путін грає не вперше. Пригадаємо 2014 рік, окупацію Криму. Тоді також було заявлено, що Росія приводить у бойову готовність свої ядерні сили, ядерний арсенал для того, щоб не допустити навіть теоретичне втручання Заходу у цю ситуацію. У вересні 2022 року, після успішного харківського контрнаступу Збройних сил України, одночасно в тому самому виступі, де він оголосив про оголошення часткової мобілізації в Росії, Путін тоді
і заявив про можливість застосування всіх заходів для захисту своїх територій, в тому числі тих територій, які Росія вже вважала своїми окупованих територій України. Ядерна тема є зараз дуже помітною в публічному просторі Росії. Вона дискутується, дебатується. От, скажімо, виникає така теза про нібито загрозу багатосферної операції НАТО із застосуванням ядерної зброї. Російський щомісячний журнал «Воєнна мисль», видавцем якого є Міністерство оборони Російської Федерації, у своєму березневому номері опублікував статтю першого заступника командувача ракетних військ стратегічного призначення генерал-лейтенанта Ігоря Фазлітдінова під назвою «Роль ракетних сил військ стратегічного призначення, ракетні війська стратегічного призначення у протидії стратегічній операції НАТО, багатосферна операція НАТО». І там в ній російські експерти представили плани протидії глобальній стратегічній операції США і НАТО, спрямованій на перемогу у ядерній війні. Тобто йшлося про те, що, за словами представників російського оборонного відомства, що в Пентагоні, в НАТО вже розробляється така концепція з можливістю масованого ракетного удару по Росії, з метою фізичного знищення Росії як суверенної держави, умовою якої є попереднє позбавлення її стратегічного потенціалу стримання. Тобто Росія зараз відчуває потребу в обґрунтуванні необхідності можливого застосування свого ядерного потенціалу, і ця стаття є ілюстрацією цього. Також, в принципі, напевно, використовують для обґрунтування нової ядерної доктрини, яка зараз розробляється в Росії. Щодо загрози використання у такої ситуації іншими тоталітарними режимами також. От, вертаючись до теми Китаю, фактично схема дуже проста, яку зараз показує Росія, яка поки що їй сходить, так би мовити, з рук. Це підвищити ступінь ядерної загрози, налякати Захід застосуванням ядерної зброї, потім на цьому фоні провести військове вторгнення. Тобто те саме фактично може зараз зробити і Китай. Піднявши рівень ядерної загрози, почати окупацію Тайваню, залякавши, що якщо НАТО, Захід зреагує, ми застосуємо ядерну зброю. До речі, у китайських державних засобах інформації вже була така, висувалася теза про те, що якщо Японія вирішить втрутитись у ситуацію з Тайванем, ми будемо її бомбити ядерними бомбами до того часу, поки вона вдруге не капітулює. Ну, тобто риторика вже залізобетонна. Щодо ситуації з Білоруссю, політичний вимір теж дуже складний в тому плані, що ця ситуація цементує фактично союз Путіна і Лукашенка. Тобто це підвищує ціну перебування, знаходження російської ядерної зброї на території Білорусі, підвищує ціну перебування Лукашенка при владі. От. І на це питання зараз у Заходу також, на жаль, немає відповіді. Щодо відповіді, яка в принципі може бути з боку Заходу. Я спостерігаю за експертною думкою в Польщі, і там вже поступово з'являється теж така теза, вже про неї сьогодні згадували, про те, що ескалацію повинен керувати сильніший суб'єкт. Тобто, очевидно, що Росія є значно слабшою за своїм мілітарним потенціалом, ніж Сполучені Штати, ніж НАТО. Але водночас вона диктує правила. У 2014 році, по суті, захопленням Криму і цим ядерним шантажем, Путін висловив своє вето на подальше розширення Європейського Союзу і НАТО. Не так воно виглядає.
Ось, тобто Заходу потрібно діяти активніше, і я поділяю цю думку, яка була визнана польськими експертами, про те, що для Заходу НАТО потрібно визнати своє перебування у конфлікті з Російською Федерацією на ґрунті війни Росії з Україною. Тобто, якщо Росія використовує у своїй пропаганді дві речі, вона з одного боку залякує Захід застосуванням ядерної зброї, а з другого боку просуває тезу через фінансованих політиків, експертів про те, що Заходу це не наша війна. Навпаки, визнання того Заходом на політичному, на соціальному рівні, що це наша війна, повинно мати наслідком наступний крок. Якщо це наша війна, ми повинні її виграти. Ми повинні зробити все для того, щоб Україна встояла і повернулася до своїх кордонів і відстояла свої інтереси. І надалі була створена потужна архітектура безпеки. Інакше, якщо давати можливість керувати ескалацією слабшому суб'єкту, то це потім справді може допровадити до справді війни Росії проти НАТО. Тобто в цьому плані Заходу НАТО потрібно бути рішуче. Дякую. Дякую. І у нас ще має слово Станіслав Жилковський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Прошу, Станіслав. Дякую за запрошення, за надане слово. Доброго усім дня. Один із таких питань, які у нас означено в нашій програмі, це як далеко готовий зайти Кремль в ескалації та у своїх погрозах щодо застосування ядерної зброї? А на мій погляд, тут теж логічно було б запитати, як далеко готовий піти Захід у своєму прагненні захистити свої цінності, захистити демократію, захистити свої інтереси, де Україна відіграє дуже вагомий елемент, адже ми повинні розуміти, що якщо Захід програє Україну, дозволить Путіну досягти своєї мети, звичайно, там дійсно в світі підуть такі процеси, які можна назвати каскадними, і ми після того будемо бачити не лише Тайвань, а й ситуацію в Косово, ситуацію в інших гарячих точках, коли Кремль за допомогою малих воїн зможе досягти повної капітуляції не України, а й всього Західного світу. Тут, до речі, дуже важливо зрозуміти, де готовий Захід про розчертити червоні лінії для Росії. Дійсно, останнім часом, коли Україна особливо почала заявляти про те, що вона має намір повністю деокупувати територію України, власне, щоб російські війська залишили не лише її материкову частину, а й Кримський півострів, Росія дуже негативно почала реагувати на можливість звільнення Криму, тому що ми повинні розуміти, що Крим – це є для Путіна самим головним здобутком для свого внутрішнього електорату. І, власне, навряд чи він може погодитися просто так його здати. Тому і, власне, паралельно цьому процесу ми почали отримувати інформацію про можливе розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі, щоб це було як близько до української столиці, так і до кордонів Європейського Союзу та НАТО. І тут варто розуміти, що наскільки Захід знову піде на цю провокацію, якщо у випадку, коли українські збройні сили дійдуть до Чонгару, до перешийку Кримського півострова, якщо тоді підуть вже ультимативні погрози Путіна врешті застосувати цей тип озброєння, чи не піде не по п'ятах, власне, Західний світ. І я тут хотів би зазначити, що війна між Росією і Заходом почалася
не в лютому минулому році, і навіть не в 14-му, а вона ще почалася всередині 2000-х років, власне, коли ми бачили відомий спіч Володимира Путіна в Мюнхені, а до того вони також він зондував, власне, тої підґрунтя. І, в принципі, я вважаю, що війна могла початися і раніше Заходом. Однак внесли корективи такі події, як 11 вересня, і, власне, те, що Росія підтримала Сполучені Штати у війні з тероризмом, так як вона також на своїй території мала ці проблеми. І, власне, це відтягнуло війну. Але, тим не менше, ця ситуація не зривала, і ми бачимо, в що воно перетворилося. Але тут повинні ми розуміти, що, на жаль, Західний світ не зробив тих уроків, які ми бачимо. І тому навіть зараз, коли є повномасштабна агресія, і коли, власне, є можливий такий варіант як застосування ядерної зброї, ми бачимо, які сигнали надходять від Заходу. І тут я б згадав би не лише позицію Франції, а й багатьох інших країн Західного світу, і вже навіть Польща, попри те, що дійсно керівництво воліло би розміщення на своїй території теж якихось ядерних потужностей, щоб можна було стримати Росію та її столицю Білорусь. Але, тим не менше, вже ми бачимо, як лідер правлячої політсили Ярослав Качинський не виключає того, що, можливо, матимуть місце між Заходом та Росією певного роду домовленості, натякаючи на те, що не факт, що Захід погодиться на звільнення всієї території України. І в цьому, мені здається, є найбільша проблема. Адже ми повинні розуміти, що без деокупації всієї території ні про який мир, ні про яку перемогу говорити не можна буде. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що повинен зараз все більше розроблятися варіантів того, як змусити Росію повною мірою капітулювати в цій війні. Тому що без її капітуляції не лише безпека України, а й безпека всього західного і демократичного світу неможлива. А тут хотів би зазначити, що дуже зараз мало говориться про те, яким саме повинен бути мирний договір, коли настане час його підписання між Україною та Росією. На мою думку, це не тільки деокупація, я погоджуюсь тут з паном Олександром Мусієнко, що це не гарантія завершення війни. Ми повинні всі чітко пам'ятати те, що в Конституції Російської Федерації прописано, що ці території, включаючи Крим, дві області Донбасу і Південної України, вони є невід'ємною частиною Російської Федерації. Як ми можемо з Росією підписувати мирний договір, коли ці території будуть в тілі Конституції надалі, і це буде пряма претензія до територіальної цілісності України? От. І, власне, в будь-який момент рецидив війни може повторитися, і це варто розуміти. Тому питань дуже багато, і я не виключаю, що навіть оці заклики до мирних переговорів є лише спробою того, щоб до такого етапу розроблення якихось можливих концепцій щодо урегулювання ситуації, щоб просто їх банально уникнути. І це ми повинні розуміти, що дуже схоже, що Україну можуть банально штовхнути до якогось корейського сценарію, і це є небезпечна ситуація. От. І тому вважаю, що повинен вести діалог більш інтенсивніше. Захід повинен усвідомлювати, що від того, як збережеться територіальна цілісність України, залежатиме і подальший успіх всієї західної цивілізації. Без цього не можна говорити, навіть саме тут і зараз вирішується доля вільного світу. І тому я закликаю, щоб і політикам, і дипломатію, і експертні кола для того, щоб можна було як найбільш продуманіше підійти до цих всіх питань, не вестися на провокації Російської Федерації і, власне, в контексті того, що вона може застосувати ядерну зброю, а все ж таки йти до того, щоб відстояти територіальну цілісність України і її незалежність,
в облаго як, власне, нашого регіону, нашої країни, так і всього вільного світу. Дякую. Дякую, Станіславе. Так, дійсно, до мирного договору ще дуже далеко, в принципі, але вже зараз треба думати про те, що ж ми вкладаємо в перемогу. Тому що перемога для України одна, як говорили тут наші шановні доповідачі, це дезінтеграція, розвал Росії. В противному випадку ця війна буде безкінечна, не тільки для України, а й для західного світу. Але з іншого боку, якщо навіть ми отримаємо воєнної перемоги, як говорить Захід нам на полі бою, так, то очевидно, що цей мирний договір буде підписуватись коаліцією, а не тільки самою Україною. І дуже я згоден з вами, є великий ризик, що ця перемога для нас може виявитись піровою. І в цьому сенсі дійсно у нас має бути певна стратегія переговорів, якщо вони відбудуться. Ну, в цілому, ми вже завершили виступи наших пеналістів і переходимо з вами до дискусії. Будь ласка, у кого є запитання і коментарі? Прошу вас, Борис Іванович. Мікрофон зараз принесуть. Я можу. Професор Гумилюк, Український державний університет імені Михайла Драгоманова. Ну, як професор, я хочу сказати, що я більш-менш в темі цих всіх питань, в тренді, і спідслідковую, і викладаю, але при цьому я отримав таку цікаву, скажімо, інформацію, такий додатковий додаток до свого розуміння цих проблем, що я собі навіть не можу уявити, наскільки цікава була зустріч для наших студентів, тому що в цій зустрічі в режимі офлайн, онлайн беруть студенти нашого вузу, і я дуже хочу подякувати всім експертам, модератору за надзвичайно цікаву презентацію. Тепер в мене є два питання. Одне питання до Юрія Івановича і одне питання до пана Олександра. Юрій Іванович, мені зрозуміла, і я думаю всім зрозуміла, імпотенція, ОБСЄ, Ради безпеки щодо вирішення безпекових питань і так далі. Ну, оця позиція, знову ж таки, абсолютно деструктивна МАГАТЕ, мені не є зрозуміло. Як ви вважаєте, чому? Враховуючи, що там контрольний пакет акцій Росатому і їх країн. Ну, невідомо, куди ж вітер потне, повіє. Невже вони цього не бояться? В чому причина, що ось МАГАТЕ займає таку, м'яко кажучи, деструктивну позицію. І я перепрошую, щоб зразу потім пану Олександру запитання. Щодо реакції країн НАТО, колективного Заходу, зокрема натівських країн, по розміщенню ядерної зброї. Чи є ще якісь ідеї у них, крім, якщо це можна назвати ідеєю, крім заклику пана Дуди, розмістити американську ядерну зброю на території Польщі? Невже це все, оце все, що є, що вони думають протистояти розміщенню ядерної зброї? Невже далі іде вакуум? Дякую. Дякую. Щодо МАГАТЕ і такої дивної позиції, яка фактично дезорієнтує світ у тому, що Росія здійснює на території України не лише, повторюю, агресію, але і здійсненням ядерного тероризму. Я був представником України, МАГАТЕ, очолюючи державну делегацію на генконференціях, а також був одним із кандидатів на посаду гендиректора МАГАТЕ. І дуже добре вивчив всі статути МАГАТЕ і всі можливості МАГАТЕ. Можу сказати, що МАГАТЕ наділено з точки зору міжнародної організації унікальними правами, можливо, багато в чому більшими, ніж Рада безпеки ООН. В якому сенсі? Саме місії МАГАТЕ
на за контролем нерозповсюдження ядерної зброї, дозволяють її інспекторам побувати на всіх мирних ядерних об'єктах світу. Це унікальна можливість дійсно для того, щоб контролювати процес накопичення високоактивних ядерних матеріалів, плутонію, урану для виготовлення ядерної зброї. Але чи використовує МАГАТЕ цей колосальний міжнародний інструмент для того, щоб запобігти поширенню ядерної зброї і не допустити проявів акту міжнародного ядерного тероризму? Впевнено кажу, ні. Приклади наведені і в моєму представленні, і можу додати лише, що коли Україна ухвалила політичне рішення про відмову від володіння ядерної зброї, вірніше її знищення в майбутньому, то на порозі виготовлення ядерних боєголовок, за різними оцінками, в тому числі МАГАТЕ, було 15 країн. І саме наше добровільне ядерне роззброєння зупинило цей процес. А от щодо діяльності МАГАТЕ, запобіганню розповсюдження, тут навпаки приклади сумні. Під контролем МАГАТЕ стала Ізраїль ядерною країною, під контролем МАГАТЕ Північна Корея стала ядерною країною, Індія, Пакистан. Іран наближається до того, щоб стати ядерною державою. І це все відбувалося, умовно кажучи, під контролем МАГАТЕ. Бо саме МАГАТЕ гарантує за своїми повноваженнями світу, що під її контролем виробництво ядерної зброї неможливе. Тепер щодо ядерного тероризму також хочу буквально додати декілька слів. Абсолютна відсутність жодного рішення, навіть обговорення, яке стосується російського ядерного тероризму. Ну як так може бути? Статут зобов'язує це. Причина дуже проста. Попри те, що очолює МАГАТЕ зараз представник Аргентини, ну він ще не представник, а громадянин Аргентини, Гросі Рафаел, професійний дипломат, працював в МАГАТЕ, але в раді директорів або раді керуючих МАГАТЕ, це 36 представників країн різних, Росія шляхом корупції, традиційної для політики Росії, робить так, щоб цей орган, як і Рада безпеки, попри те, що немає права вето, Рада директорів, але вона контролює більшість Ради директорів. І контролюючи цю більшість, без згоди Росії не стає гендиректором ніхто. Мене заблокувала в 97-му році Росія як представника України в силу, зрозуміло, політичних міркувань. Хоча зупинка Чорнобильської атомної станції, я ж вів переговори з Великою Сімкою, давала Україні шанс очолити МАГАТЕ. Але ми його не використали, як і не використали шанс, володіючи ядерною зброєю, отримати дивіденди, принаймні безпекові. Отже, можна однозначно стверджувати, що російська корупція – це не тільки ОБСЄ, а це і МАГАТЕ, це й інші міжнародні організації. Подивіться на МОК, що він витворяє. Це все приклади того, що Росія корупційними системами повністю, як отою павутинною, всі міжнародні структури контролює. І тому вони стали недієздатними, неефективними, вони не можуть прийняти жодного рішення, яке б зупиняло агресію чи Росії, чи майбутнє китайська агресія. Все стало недієздатним. Тому Захід повинен пройти етап консолідації і створити паралельну систему безпекову, економічну, фінансову, повністю паралельну систему свого співіснування. Щодо диктатур, коли вони створять свою систему, диктатури тоді будуть більш поступливими у тому, щоб не доводити до знищення землі і цивілізації цей світ. Олександр, будь ласка, вам коротко. Так, пане Борисе, дякую за питання. Ну, ви знаєте, не можна сказати, що нічого не відбувається, тому що я хочу нагадати, десь
Не так давно «Нью-Йорк Таймс» опублікувала велику статтю про нову доктрину НАТО, яка передбачає перехід від стримування шляхом удару у відповідь недопущенням. Тобто стримування шляхом недопущення. Мені здається, що це вже кроки у правильному напрямку. Тим, ну, скажімо, це принаймні відхід від реакції, від реакційної політики, а вже до якихось дій. Інше питання, що наскільки далеко готові зайти в недопущенні, тобто що вкладається в цей сенс і цей зміст. Ми повинні чесно говорити і, ну, і розуміти, от, знову ж таки, те, про що я казав. Є ультиматум. Росія кинула виклик, Росія оголосила війну. Як далеко Захід готовий зайти? Ну, я маю на увазі превентивні удари по території Білорусі, по об'єктам розміщення. Інші заходи превентивного характеру, які можуть бути. І зрештою, це щит протиповітряної оборони. Це вже не ідея НАТО, це моя, наша ідея для того, щоб бодай якось інтегрувати Україну все більше в цей простір і гарантувати нам безпеку, що так само є викликом. І на цьому шляху говорити про F-16 і червоні лінії взагалі не доводиться. Навіть про застосування F-16 в межах окупованих територій чи ні. Вони можуть бути застосовані там, де буде вважати за потрібне українське військове командування, виходячи з рівня загроз, які є. І так само вони мають бути застосовані і проти об'єктів на території Білорусі. І це виклик, звичайно, для білорусів, тому що я постійно кажу для білоруського громадянського суспільства. Шановні друзі, те, під що підставляє вас Лукашенко, це дуже нехороша історія. Це втягування безпосередньо Білорусі в війну. І тому, якщо білоруська опозиція готова з цим змиритися і толерувати закриті очі, це одне питання. Але я думаю, не готова, тому треба діяти. Добре, ви задоволені, Борис Іванович? Звичайно. Добре. Ну, а зараз для короткого коментаря я хотів би надати слово Сунгуровському Миколі Вікторовичу. Прошу. Акцент Разумкова. Дуже змістовні доповіді, дуже такі критичні, скажімо, виявлені позиції і Заходу, і України, і Росії. Хотів би додати буквально, ну, скажімо так, декілька аспектів. По-перше, тут правильно казали, що, ну, не можна приймати, не можна, ну, скажімо, ідея не провокувати Путіна – це хибна ідея. Чому? Та тому, що він сам провокує Захід. Він провокує Захід на ті кроки, які потім він подумає, що це загроза Росії. Це звичайне рефлексивне управління. От про це Григорій Миколаївич добре сказав на початку. По-друге, скажімо так, йти на шантаж Путіна – це також ще більш хибна ідея. Тому що це означає для Заходу відмовитися від того, що воно, у нього є ядерний потенціал, як засіб стримування. І тут от, якраз ота ідея про закінчення, а який же вигляд має бути, скажімо, завершення війни, от тут якраз та ідея проявляється. Чому? Тому що Захід боїться, що Росія буде доведена до розпаду, коли вона відчує, що, ну, скажімо, існує загроза її державності. І тому Захід намагається не допустити програшу Росії воєнним шляхом, а перевести отей розпад всередину, тобто руками самої Росії. І тому, от, скажімо, от звідси йдуть всі ці обмеження на F-16, на далекобійні ракети, на були, скажімо так, стримування бронетанкової техніки раніше. Але де вихід? Але ж, ну це хибна, скажімо, ідея, бо без розпаду Росії, так уже казали, без знищення ядерного потенціалу перемоги не буде. І ще кілька таких дуже прикладних аспектів стосовно розміщення зброї в Білорусі.
ну, скажімо, те, що це сприймається як наближення ядерної зброї до кордонів Заходу, це ну, суто символічне таке уява. Бо зближення засобів з дальністю понад 1000 кілометрів не має ніякого військового значення. Абсолютно. Тим більше, що, ну, скажімо, не порівнянні потенціали, наприклад, сухопутної нестратегічної ядерної зброї в Росії, 90 ядерних боєголовок, і у космічних, повітряно-космічних сил, 500 боєголовок. Тому це, ну, не можна порівнювати. Тут має бути, скажімо так, інший аспект, суто прикладний, на мій погляд. Бо є, ну, скажімо, різне поняття ядерне озброєння і ядерна зброя. Тобто, коли йдеться про нерозповсюдження, то йдеться про ядерну зброю, а не про ядерне озброєння. Тобто, літаки, ракети – це не ядерна зброя, це є носії. І тому тут, скажімо так, Білорусі, передача цієї зброї Білорусі нічим не обмежена. А тому Китай має можливість постачати, наприклад, запасні частини, комплектуючі до тих ракет, які будуть передані Білорусі, а через них, через неї, опиняться в Росії для зміцнення її потенціалу. От. І інше питання, ще одне питання. Те, що, ну, звичайно, скажімо так, от этот ядерний шантаж розглядається з точки зору, ну, змушення України відмовитися до вступу до НАТО, або от зараз до переходу до переговорів. Тобто змусити Росію, Україну сісти за стіл переговорів. Але цей шантаж може спрацювати і в процесі переговорів. Тобто для того, щоб, ну, скажімо так, змусити Україну через посередників з боку тієї коаліції, про яку говорив знову таки Григорій Миколаївич, змусити Україну прийняти той план дій з реалізації тої угоди на кшталт Мінськ-2. Тобто план, який буде контролюватися Росією. А це знову ж таки заморожений конфлікт, не вирішення конфлікту. Дякую. Так, такий ризик є. І тут записаний наш Олександр Калініченко, якщо він є, для короткого коментаря. Прошу вас. Доброго дня. Олександр Калініченко, керівник проєкту «Нотатки Атлантиста». Невеличку репліку з приводу того, що було сказано шановними спікерами, в тому числі паном Ярославом Бушком. А саме реакції симетричної і асиметричної країн Північно-Атлантичного альянсу на ту ситуацію, ту ядерну ескалацію, яка у нас сьогодні відбувається із залученням Білорусі. Хотів би повернути нас до контексту того, що у нас готується в липні цього року саміт НАТО в Вільнюсі. Наразі, як ми бачимо, рефлексується зміна оборонної доктрини альянсу, як же було пана Мусєнка також згадано, до відповідно недопущення удару. І хотілося б згадати про те, що у нас є такий документ архівний вже, наразі не працюючий, але факт визнання того, що цей документ вже не працює, власне, за позицією Росії, він не визнається самим альянсом. Це засновницький акт, відповідно, Росія-НАТО. Цей акт впроваджує певні самообмеження на сьогоднішній день для альянсу щодо розміщення як звичайних конвенційних засобів на території країн Центральної та Східної Європи, так, власне, і для розбудови того оборонного потенціалу, який вимагається новою доктриною, доктриною недопущення. У зв'язку із цим вважаю, що, відповідно, українській владі, не будучи, відповідно, членом Альянсу, варто включатись до цієї дискусії про те, що Альянс має відмовитись визнати недійсним роботу акту Росія-НАТО, і, відповідно, тут включитися до певної переговорної позиції країн Центральної Східної Європи, Польщі, зокрема, яка активно на сьогоднішній день просуває ідею того, щоб було зафіксовано, принаймні, на
певних там сторінках або декларація Вільнюського саміту, що цей акт не діє, а отже не діють і ті обмеження, які НАТО на себе брало при укладенні такого договору 97-го року. Це, власне, репліка, і маю невеличке питання до пана Станіслава Желіховського. Чи вважаєте ви можливим тут якусь, ну, скажімо так, союзну роботу або роботу в парі між Польщею та Україною щодо зміни парадигми роботи НАТО та Росії і лобіювання того, щоб НАТО зняло такі самі обмеження, які істотно впливають на оборонний потенціал саме східноєвропейського регіону? Дякую. Дякую за питання. Ну, дійсно, такий основоположний акт Росія НАТО де-юре чинний, однак я хотів би нагадати, що наступний день після повномасштабного вторгнення Росії в Україну генеральний секретар НАТО заявив, що це було таке порушення, велике порушення цього договору, яке вже було далеко не вперше, а вже, власне, в третій раз. І тоді ж він зазначив, що цей договір між Росією та Альянсом не діє. І вже через кілька днів президент Польщі Анджей Дуда також це підтвердив, що, і, власне, ми можемо констатувати, що фактично це вже є просто банальний папір, який не несе ніяких прав та обов'язків. Адже саме Росія своїми односторонніми діями нівелювала ті домовленості, які були досягнуті наприкінці 90-х років. Це по-перше. По-друге, дійсно, зараз шукається та матриця, яка може діяти для країн регіону, і Республіка Польща зараз знаходиться в авангарді цього процесу, тому, власне, ми бачимо, наскільки поляки активно лобіюють те, щоб регіон був в центрі уваги і щоб саме йому судилося стати своєрідним бастіоном між західним світом та, власне, тим, який знаходиться посідний кордон від України, і це дуже важливо. І я теж хотів би тут окремо приділити увагу тому, що немаловагому роль може зіграти саме саміт у Вільнюсі, адже це Литва є одною з країн Люблінського трикутника, де також постійно на власне своїми діями підтвердили підтримку України. Литва, як і Польща, дуже активно просувають ідею, власне, захисту регіону від, власне, тієї російської агресії, яка загрожує не лише Україні, а й, власне, цим країнам. І пан Євген згадував уже про міграційну кризу, а я хотів би тут додати, що вона це питання досі ще не знято, час від часу там також відбуваються певні рухи, власне, біля кордону, хоча, власне, і Варшава і збудувала певні споруди, які захищають, але тим не менше питання ще не знято. Тому не виключаю, що у Вільнюсі будуть якісь спроби підняття питання, щоб уже повністю цей договір припинив існування вже, власне, в юридичному сенсі. Але ми повинні розуміти, що всі це більше розуміється на тому, що Росія є небезпечною. Однак, як я в своєму виступі говорив, наскільки готовий світ своїми практичними діями підкріпити, власне, ті заяви, і які він перманентно з тих чи інших майданчиків оголошує. І я вважаю, що тут саме от практичність є дуже важливим етапом, і, можливо, денонсація цього договору була б дуже хорошим індикатором і сигналом для всіх країн вільного світу, що Захід не готовий миритися з такими ганебними діями Російської Федерації, а готовий поставити її на своє місце, щоб світ не перетворився знову на біполярну конфронтацію, і, власне, щоб саме західні цінності, західні ідеї привилеювали на міжнародній арені. Дякую.
Дякую, Ігор Мефодійович Турянський, прошу вас. Коротко. Так, прошу вас. Дякую. Я постараюся бути коротким. Це дуже показово, Григорій Миколайович, що сьогоднішня зустріч проходить напередодні 37-ї річниці катастрофи, Григорія катастрофи Чорнобильської, яка сталася 37 років тому назад. На превеликий жаль, ті події, які відбуваються сьогодні в світі, можна сказати, вони проходять без дотримання то, що про Україну без України. Ми сьогодні вже більше не тільки замінили посла Франції, а більше ми замінили, що ми замінили вже цього президента, який з того боку зробили, каже, що треба щось дати Путіну, щоб вони залишилися без нічого. Але ми сьогодні дивимо Путін, то хто буде відмовити те, що Путін не робив. Історія показує, що протистояння розколювання Росії після початок, не вчора, не позавчора, у 2014 році, а принаймні початок свій проявив і в Грозному, а потім при Петру Першому. І ті заяви, які прозвучали буквально в стані сім'ї, і в Організації Об'єднаних Націй про те, що Росія ніколи не відступить від того, що вона, про що вона заявила, і вони, що колективний захід повинен вжити рішучих заходів для того, щоб зупинити. Інакше буде пізно. Справді до ядерної катастрофи світової, до третьої світової війни і до знищення цивілізації на земній кулі. Спасибі. Я думаю, дякую, Ігор Миколійович. Я думаю, на цьому ми завершимо. Є одне маленьке питання, тільки буквально одну хвилину. Хто там піднімав руку? Мені чутно, так. Доброго дня, я студент-міжнародник з магістратури з НПУ. Власне, хотіла би запитати вас, на майбутнє, наприклад, запитання таке. Якби ми залишили свій ядерний потенціал, утримували його і забезпечували йому якісне обслуговування, як ви думаєте, ми мали би більший успіх в даній війні, чи все було б значно гірше в тому плані, що, наприклад, було б дві сторони з подібним озброєнням? І як ви думаєте, чи було б це з якогось боку стримуванням Росії? От. І, типу, в такому випадку, можливо, вона знала, що є суперник, який також має такий потенціал, що і вона. Як ви думаєте з цього приводу? Дякую. Так, я думаю, на це питання Юрій Іванович Костенко дасть відповідь, будь ласка. Ну, в політиці якби не працює, на превеликий жаль, але Україна виробила стратегію ядерного роззброєння рішеннями Верховної Ради, суть якої полягала у тому, що ми будемо рухатися до без'ядерного статусу. Але це буде робитися поетапно, виходячи із інтересів України економічних, фінансових, безпекових. І, умовно кажучи, остання українська ядерна боєголовка повинна бути знищена тоді, коли Україна стане повноправним членом Євросоюзу і НАТО, що дасть нам інший тип гарантій нашої територіальної цілісності і безпеки. На превеликий жаль, тодішнє українське керівництво, це виконавча влада, Кравчук із урядом, а він був і головою держави, і головою уряду, пішло за реалізацією кремлівського сценарію ядерного роззброєння, суть якого полягало в негайній передачі Росії всіх ядерних боєголовок, а всі інші проблеми Україна до сьогоднішнього дня вирішує щодо знищення стратегічних носіїв в своїй кишені. І без гарантій безпеки. Дякую. Дякую, Юрій Іванович. Ну що, я думаю, ми маємо завершити нашу дискусію і подякувати наших спікерів за дуже ґрунтовний аналіз, висвітлення тенденцій і так далі. На жаль, маємо констатувати, що ці тенденції не втішні. Так, скринька Пандори, на жаль, вже відкрита, і процес мілітаризації неминучий, в тому числі і ядерних озброєнь.
так, розвитку ядерних озброєнь також. Очевидно, дивлячись на цю ситуацію, як поступили з Україною, з Бухарестським меморандумом, все більше буде появлятися ядерних країн, тому що ядерна зброя також була і залишається і засобом стримування, і одночасно засобом залякування. І в цьому сенсі ми вже не можемо зупинити цей процес ядерних озброєнь. Очевидно також, що російсько-українська війна як регіональний конфлікт сьогодні вже глобалізується, і ми бачимо формування великих світових блоків. Це значить, що йде процес наближення до глобальної війни між Сходом і Заходом, як це й передбачав Ханкінгтон свій час. Чи зупинимо ми цей процес, чи не зупинимо, переважною мірою це залежить від Заходу. Наскільки він усвідомлює цю загрозу і наскільки він має політичну волю і засоби для того, щоб зупинити цей процес. А зупинити він може тільки не стратегію стримування чи недопущення, а стратегію переходу до побудови потужної оборони і мілітаризації країн НАТО, які можуть протиставити Росії набагато більший потужний потенціал і свої озброєння, і воєнні контингенти, ніж сама Росія. Тобто світло в кінці тунелю є, і ми маємо надію на таку перспективу. Перш за все, думаю, ми маємо подякувати наших спікерів. Дійсно, вони дали дуже ґрунтовний аналіз. Також варто подякувати наших перекладачів, так, які дали можливість почути наш круглий стіл не тільки тут в аудиторії, а й у всьому світі через онлайн-трансляцію, і безумовно висловити вдячність медіа-центру ГДІПу на чолі з Інною Хам'янською і ГДІПу в цілому, який дає можливість і забезпечує нас можливістю проводити таку дискусію. ГДІПу на чолі з шановним Павлом Олександровичем Кременосом, за що ми йому всі вдячні. І подякувати вас за те, що ви виявилися небайдужими до цієї проблематики, маєте великий інтерес, і я думаю, ми будемо співпрацювати з вами і надалі. Що стосується плану нашого Інституту зовнішньополітичних досліджень спільно з медіа-центром ГДІПу, то в кінці травня ми плануємо провести такий круглий стіл, якраз присвячений тим викликам, про які говорили наші спікери. Так що в кінці травня я також запрошую вас в цю аудиторію. Ну, а зараз по завершенню у нас традиційно перше питання – це колективне фотографування. І далі медіа-центр ГДІП запрошує нас на неформальну бесіду. Де вона знаходиться, ви всі знаєте. Так що, будь ласка, там можете задати питання нашим спікерам і подискутувати вже в неформальній обстановці. Дякую за увагу. На цьому робота круглого столу закінчена.